Сімейний фестиваль – це свято для всієї родини, для всіх, хто підтримує ідею здорового способу життя, зазначила співорганізатор заходу Олена Хачатрян. А особливо сьогодні, коли Україна потребує, як ніколи, підтримки своїх громадян. Ми скооперувалися, визначили таку мету – підтримати сім'ї сьогодні, тому що і події в нашій країні – це війна, вона розрушила наші сім'ї. Дуже багато сімей залишилися без батьків, без матерів, бо матері також не витримують цього тиску і розлучаються. На жаль, це є. І тому ми вирішили об'єднатися, об'єднати партнерів, друзів в нашому місті. І вперше в Житомирі вперше провести такий фестиваль. Саме від кожного з нас залежить майбутнє країни. Дбаючи про родину, ми дбаємо про країну, зазначила співорганізатор фестивалю Наталя Біленька. Сім'я сьогодні в нас буде крепка, то буде крепка країна. І тому ми на сьогоднішній день можемо такими невеликими мероприємствами, проводивши їх для міста, для наших працівників, для друзів, для партнерів, можемо здружуватися, можемо ділитися досвідом один одному, можемо допомагати один одному в порадах. Да, хочеться, щоб дійсно українські сім'ї були крепкі, щоб сім'ї процвітали, щоб діти радували своїх батьків, батьки радувалися своїм дітям. В рамках свята організатори та партнери заходу планують розважальну конкурсну програму, майстер-класи, концертні виступи, ярмарок подарунків та багато інших цікавих речей. Творчу студію, на базі якої можна проводити об'єднання сім'ї, де, скажімо, долучаються до майстер-класів, в принципі, і мама з доцею, з бабусею, і тато, дідусь, і внучок. Мені дуже цього хотілося. Через це я все-таки носила і виносила таке, ну як, творчу студію. І коли я почула від Валентини Кос, що у нас буде сімейний фестиваль, ви знаєте, я дуже зраділа. Усі учасники та організатори фестивалю долучаються до проведення акції по збору коштів для дітей, батьки яких потерпіли в зоні АТО. Кошти, зібрані під час заходу, використають для оздоровлення дітей у Фінляндії.